чи є довготермінова інвестиційна програма і які цілі вона перед собою ставить, яка кількість коштів закладена і що найближчим часом планується модернізувати, власне, для того, щоб максимально зберегти постачання тепла, зменшити втрати тепла і забезпечити безперебійне постачання під час зимового періоду опалювального. Так. Ви маєте 2 хвилини. Так, дякую за запитання. На сьогодні хочу зазначити, що по містах обласного значення, де працюють теплопостачальні підприємства, прийняті відповідні інвестиційні програми. Так, по місту Чернігову, по облтеплокомуненерго, по КЕП Чернігівська ТЕЦ прийняті програми і затверджені НКРЕ. КП, це національним регулятором. Відповідні програми є в місті Ніжин, Прилуки. По решті населених пунктів таких програм немає. Тут зволікає місцева влада, тому що бояться підвищення, якщо буде прийнята програма, це часточку коштів прийдеться закладувати в тариф. І це вони зволікають. Звісно, хотілося, щоб були програми і довгострокові, але це все кошти. А яка кількість коштів вже існує щодо програми, яка наразі працює? Це по кожному підприємству працює окрема програма. Загальної програми по всіх підприємствах, або, як можна сказати, по галузі, або по місту Чернігову, Прилуках або області, такої програми нема. Є окремо по підприємству, де вони за рахунок власних обігових коштів, за рахунок амортизації вкладають і виконують цю програму. І уточнення щодо модернізації. Що треба модернізувати, щоб максимально зберегти постачання тепла? На сьогодні це дійсно є проблема, але її треба вирішувати в комплексі. Це як і реконструкцію і теплових мереж, котельне обладнання, але ще підходити до того, що зараз у нас, бачимо, проходить утеплення житлових будинків, встановлення лічильників, то тут потрібно розрахувати весь комплекс робіт для того, щоб не провести реконструкцію котельні, встановити сучасне котельне обладнання, яке коштує десятки мільйонів гривень. Потім буде проведена реконструкція будинку утеплена і вже такої кількості тепла нема. Тому підходити треба в комплексі.